Вітаю, шановні колеги та колежанки! Ось підійшов час традиційних серпневих підрад і конференцій, а це означає, що дуже скоро ми з вами починаємо працювати в новому навчальному році. Минулий навчальний рік був непростим, особливо його закінчення. Ми з вами потрапили в зовсім незвичну для нас ситуацію, коли дуже раптово ми вийшли з так званої зони комфорту, і саме веб-технології допомогли нам з вами вижити в цій дуже непростій ситуації. І саме про це сьогодні ми будемо говорити. Дозвольте представитись, я вчитель інформатики гімназії номер 178 міста Києва. Я викладаю технології в природничому ліцеї номер 145 і в Українському фізико-математичному ліцеї Київського національного університету. Але сьогодні я хочу поділитися з вами своїм досвідом і своїм баченням, як потрібно викладати веб-технології в рамках тієї програми, яку ми з вами маємо. Якщо подивитись на програму, це програма 5-9 класів для учнів, які почали вивчати інформатику в 2-4 класах. І ми маємо ще програму для старшої школи 10-11 клас юнстандарту та 10-11 клас поглиблений рівень. Ми говоримо про інтернет в 5 класі, ми говоримо про спільну роботу в документах в 5 класі, ми говоримо в 7 класі про пошту, про електронну пошту. Це те, що стосується мережевих технологій. Що стосується безпосередньо веб-технологій, то ми маємо декілька годин, на жаль, тільки стільки, в 8 класі. Ми маємо досить багато часу, 35 годин приблизно, в поглибленому рівні в 11 класі. І ми маємо окремий модуль вибірковий в стандарті 10-11 класі. Зверніть увагу, я не приводжу тут приклади з поглибленого рівня 8-9 класу, тому що там взагалі не розглядають теми веб-технології. Там є тема досить велика мережеві технології, в рамках якої ми можемо тільки говорити про використання інтернету для навчання в школі. Ну, почнемо. Почнемо ми з вами з 8 класів, де в нас 3 теми. Автоматизовані засоби, ми починаємо говорити про HTML, і ми говоримо про ергономічне розміщення відомостей на веб-сторінці. Що стосується автоматизованих засобів, то оскільки ми маємо дуже мало часу, ми можемо, звісно, трошки оглядово сказати про найбільш поширені і відомі системи керування вмістом контенту, це так звані CMS, WordPress, Magento, Drupal, і Joomla, але я думаю, що має сенс, з огляду на те, що ми маємо дуже мало часу, зосередитись саме на Google Sites. Поясню чому. Ці вище наведені платформи розраховані на, принаймні, в залежності від того, про яке ми будемо говорити, розраховані на більш-менш глибоке знання мови розмітки і каскадних таблиць стилів. Наприклад, WordPress вимагає найменших знань, а такі вже серйозні системи, як Joomla і Drupal, вони вже вимагають більш глибоких знань. Google Site є, дозвольте мені такий вислів, дуже лайтовим. Він інтуїтивно зрозумілий, він дуже легкий, і дитина за годину може створити пристойний сайт, який буде складатися з декількох сторінок, який буде включати такий контент, як графіку, відео, аудіо, це все доступно, якісь документи. Це все можна зробити за одну годину. Тому я вважаю, що краще використовувати саме цей інструмент. Коли ми говоримо про мову гібертестової розмітки, то знову ж, з огляду на малу кількість годин відведено на цю тему, мені здається, найпростіше просто показати, яка має бути структура HTML сторінки і основні теги, і навіть
нічого не говорячи про атрибути, за одну годину можна досить легко створити найпростішу сторінку. І нарешті правила ергономічного розміщення відомостей. Це така тема, яка вимагає дуже глибокого розуміння, що має бути на сторінці, як воно буде виглядати, наскільки це буде зручно користувачу. Я вважаю, що тут найкраще користатись матеріалами сайту Awards, на якому представлені найкращі сайти з різних тематик, і розбираючи ці сайти, поговорити про те, яким має бути сайт для того, щоб він був так званим юзабіліті для користувача. І, чесно кажучи, саме на цьому ми маємо закінчити з вами розбір технологій в 8 класі, оскільки ми дуже з вами обмежені часом. Ми не будемо зупинятися на технологіях в поглибленому рівні 11 класу з двох причин. По-перше, ми за цією програмою вже працювали в минулому році, ми досить багато про це говорили, але основною причиною є те, що програми веб-технології поглибленого рівня практично ідентична програмі вибіркового модуля рівня стандарт. Ми починаємо з базового курсу в 10 класі. Там є 4 розділи. Один із них – це мультимедійні та гіпертекстові документи. І наш модуль веб-технології є логічним продовженням цього розділу. Тому дуже зручно одразу починати після закінчення базового модулю обирати або веб-технології, або графічний дизайн, а тоді веб-технологію обирати в наступному році. Фактично, ми вже 2 роки з вами працюємо за цією програмою, але посібник зараз виходить з друкою, можна буде вже придбати в видавництві «Ранок». Ми будемо говорити насамперед про цей посібник, тому що він абсолютно відповідає програмі. Особливістю даного посібника є те, що ми в розділі веб-програмування говоримо про дуже цікавий і популярний модуль CSS Canvas, який базується на JavaScript. На жаль, ми не можемо присвятити багато часу вивченню JavaScript. Рамки цієї програми не дозволяють нам займатися серйозно JavaScript. І от на слайді ви бачите приклад логотипу, створеного засобами Canvas. Посібник, звісно, має досить багатий асортимент графічних зображень, інфографіки, діаграм та інше. Але безумовно цього недостатньо. Ну, крім того, ми не можемо з вами в посібнику якимось чином відображати анімацію. Тому виникла ідея зробити курс відеопрезентації, який дозволить доповнити матеріал, викладений в посібнику, відеоконтент. Презентації були розроблені ще минулого року, вони пройшли апробацію і дійсно допомагають викладати цей матеріал. Теми, які передбачаються програмою, не є досить легкими. Тобто вони різного рівня, є легкі для сприймання, є не дуже. І однією з можливостей якось полегшити життя нашим учням є нам спроба використовувати спеціально розроблені ігри, спеціально розроблені на підтримку вивчення одного з найбільш складних модулів – це адаптивності сайту. Там використовуються Flexbox і гріди, і це досить складно пояснювати і показувати. На цьому слайді ви бачите приклади цих 2 ігр. Маю сказати, що оскільки ми вже викладали в минулому році, є вже певний досвід, і не тільки серед моїх учнів, ми спілкувалися з іншими вчителями, які викладали, і дійсно, як вони кажуть, це заходить. Це дійсно допомагає засвоєнні теми. На сам кінець. Безумовно, не можна уявити собі вивчення веб-технології, вивчення створення сайту з нуля до хостингу без практичних робіт. Практичні роботи розбирають покроково кожну дію, вони з детальним описом і доповненням в якості домашнього завдання, де ми можемо з вами перевірити, наскільки учень засвоїв певну тему. Маю сказати, що
2020 рік дійсно був непростим. І на мою думку, він зламав ту парадигму освіти, в якій ми звикли з вами працювати. Мені здається, що це така серйозна зміна, яка говорить про те, що минуле ніколи не повернеться. Ми живемо з вами в новій реальності. З огляду на ту епідеміологічну ситуацію, яка складає на сьогоднішній момент, є всі підстави говорити про те, що ми з вами таки дійдемо до, ну, принаймні, змішаного навчання, аби воно не стало цілком виключно дистанційним. І чому я про це говорю? Тому що посібника, презентації, на мою думку, буде недостатньо для того, щоб на високому рівні засвоїти цей матеріал. Тому давайте поговоримо про те, що нам допоможе викладати цю тему. Я вже говорила про презентації, які розроблені, і вони вже працюють. А є, дійсно є тести для перевірки рівня засвоєння знання. І що найцікавіше, що нове, і що я вважаю, саме той напрямок, який потрібно розвивати, це розробка відеоуроків. Розробка відеоуроків, які дозволяють нам з вами допомогти учням отримати певні практичні навички. Тобто ми покроково розбираємо певну тему. Звісно, це стосується виключно практики. Та? І, тобто ми беремо з вами сайт і починаємо з нуля його створювати, починаючи з першої зі структури, за який повинен мати вигляд будь-який сучасний сайт, наповнювати його тими тегами і селекторами CSS, робити його адаптивним, кросбраузерним, перевіряти на валідність коду і нарешті код. І наостанок, повертаючись до цього слайду. Наша з вами задача зараз, мені здається, знайти ту парадигму, яка найбільш буде, по-перше, відповідати даним, ну, реаліям, сучасним реаліям, а по-друге, вона буде підходити саме нам. Якою це буде парадигма? Буде це чисто дистанційна освіта? Чи це буде змішання навчання? Чи це буде щось інше? Головне, щоб ми з вами, по-перше, могли працювати і робити те, задля чого ми взагалі прийшли в освіту. Ділитися знаннями з дітьми, допомагати їм. Можемо будемо ментором, можемо будемо ще кимось. Але наша основна задача, по-перше, ділитися знаннями з дітьми, а по-друге, отримувати задоволення від тої роботи, яку ми робимо. Тому що ми обрали з вами цю професію, і ми хочемо цим займатися. Тому ми зараз тут. Я щиро дякую за те, що ви знайшли час послухати мій виступ. Я дуже сподіваюся, що те, про що я говорила, цей посібник, ці смаколики, як я дозволю собі цю назву, ті методи, ті пропозиції, які я вам озвучила, що вони допоможуть вам при виборі цього модуля, що вони зроблять вивчення цього модуля легким та корисним. Щиро дякую всім за увагу і бажаю вам наснаги в подальшій нашій не дуже легкій, але улюбленій роботі. Дякую за увагу.